Здравствуйте. Вітаю всіх, хлопці. Доброго дня. Доброго дня. Доброго дня. Поважаємо вашу роботу. Розуміємо, що ви робите те ж саме, що і наші військові. Захищаєте на своєму місці. Ви прекрасні, міцні люди. Я бажаю вам довгого життя, бо від цього залежить наше життя, життя цивільних людей, вашим сім'ям всього тільки найкращого, міцного. Ну і Україна вдячна кожному з вас. І кожному, і кожній, кого тут немає, від нас передавайте тільки теплі побажання, всього найкращого і продовжуйте нас виводити з надзвичайних ситуацій. Слава Україні! Отже, указом президента України за особисту мужність і самовіддані дії, виявлені під час рятування життя людей та ліквідації наслідків надзвичайних ситуацій, спричинених ракетно-бомбовими ударами російського агресора, нагороджено орденом за мужність 3-го ступеня Бородая Юрія Юрійовича, старшого прапорщика служби цивільного захисту. Юрій Юрійович. Так точно. Дякую за службу. Служу народу України. Дуже дякую. Українському народу в чергу. Це нормально. Гордієнка Тараса Володимировича, полковника служби цивільного захисту. Тарас Володимирович, вітаємо вас. Дякую. Бережіть себе. Служу українському народу. Дорогана Віктора Олександровича, полковника служби цивільного захисту. Віктор Олександрович, дякую вам. Служу українському народу. Дякую. Мариця Івана Петровича, майора служби цивільного захисту. Пан майор Іване, вітаю. Служу українському народу. Дякую. Романенка Олексія Сергійовича, капітана служби цивільного захисту. Олексія, дякую вам за службу. Служу українському народу. Президент України Володимир Зеленський. А ви до нас сидіть, чомусь зараз. Галя, не лякайся, це президент наш. Не відпускай мене, так хочеш. Скільки тобі? 10? Ти старший. Добре. Дякую. Дуже дякую. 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 Ще раз за те, що робити. І вже зробили. І зробили. Зробили. Продовжуємо. Ви в нашій службі можете бути впевнені на 300, 400 відсотків. На максимум. Дуже вам. Да, можем, давайте. Да, давайте. Да. Ну, я прощаю. Удачи. Приятно. Ну, без телефона. Я прощаю. Удачи. Приятно. Да, будь ласка, давайте. Так точно. Дякую за службу. Служу народу України. Дуже дякую. Українському народу. Тарас Володимирович, вітаємо вас. Дякую. Бережіть себе. Служу українському народу. Віктор Олександрович, дякую вам. Служу українському народу. Пане майор Іване, вітаю. Служу українському народу. Олексій, дякую вам за службу. Служу українському народу. Олексій, дякую вам за службу. Служу українському народу.